СБУ не дало російським спецслужбам зламати українські телеканали, які беруть участь у національному телемарафоні. Кіберфахівці Служби безпеки України виявили і заблокували спроби російських спецслужб зламати електронні системи українських телеканалів. Напередодні Дня Конституції ворог хотів використати ресурси, які беруть участь у національному телемарафоні, для власних деструктивних інформаційних операцій. За даними СБУ, ворожі хакери намагалися отримати доступ до відеопотоку прямої трансляції, до стрічки новин прямого ефіру, а також до окремих комп'ютерів співробітників телеканалів, на яких ведеться робота з контентом. Завдяки своєчасному виявленню і заходам, які вжили СБУ, наразі таким несанкціонованим діям вдалося запобігти. Однак подібні спроби можуть повторюватися. Адже кібератаки є частиною цілеспрямованих зусиль РФ для впливу на український інформпростір, поширення фейків і ведення гібридної війни. СБУ продовжує посилено працювати, аби забезпечити захист України у кіберпросторі.